Вдячні промови, перерізання символічної червоної стрічки та піднесений настрій. У Дубівському опорному закладі загальної середньої освіти сьогодні свято, адже отримали довгоочікуваний новий шкільний автобус «Еталон». Тож тепер для 126 учнів школи з віддалених вулиць, селища, дорога до школи і дому стане легшою. Неодноразові поїздки до Ужгорода увінчалися результатом, а також дуже добре, що в області керувалися тим, що брали за пріоритетність, яким школам це дійсно зараз необхідно. Тому із 64 громад є 12 автобусів, і громада потрапила в цей список цих 12 автобусів. Тому один автобус, наш опорний заклад, ми зараз отримали. Придбали транспорт у межах державної програми «Шкільний автобус» на умовах співфінансування. 10% оплатила громада. Директор школи від імені всього колективу подякував державній та місцевій владі за сприяння у вирішенні наболілої проблеми. Адже автобус, який школа отримала у 2006 році, своє вже відслужив. Це для нас дуже велике щастя, тому що цей автобус дає нам можливість довозити учнів до закладу, як із філії, так і з інших закладів. І обов'язково будемо ми його використовувати для того, щоб возити їх на змагання, різні конкурси. І ми дуже щасливі, що в нас такий є автобус. Ми вдячні нашій як обласній, так і київській владі за те, що вони в рамках програми «Шкільний автобус» забезпечили наш заклад таким чудовим автобусом. Новий шкільний автобус виконуватиме щоденні рейси за трьома маршрутами на відстані від 3 до 6 кілометрів. Батьки школярів теж зітхнули з полегшенням, а голова батьківського комітету Михайло Балабан презентував директору закладу сертифікат на 100 літрів палива. Автобусом їздитимуть не лише діти, а й учителі. За традицією транспортний засіб освятили. Та користуючись нагодою, кращим педагогам з нагоди Дня працівника освіти вручили подяки за плідну працю.